Народ був вже свідомий цього, що він цю війну програв, але не готовий був піддатися. І ця війна призводила до конфліктів між українцями і поляками. Після програної польсько-української війни між 1919 і 1920 роком понад 100 тисяч українців знайшлося в польських тюрмах і концентраційних таборах. Були жахливі переслідування українців. Розстріли тих, що бувши учасників визвольних змагань, і багато погинули провідних діячів суспільно-громадських. І почалася політика полонізації. Остаточно питання Галичини було вирішене на міжнародній арені у березні 1923 року. Саме тоді Рада амбасадорів, тобто такий орган, який був заснований ще на початку 1920 року, погодився на це, щоб Галичина мала стати частиною Польщі. Дні держави дозволяють Польщі прилучити Західну Україну до своєї держави при застереженні для неї автономії. На жаль, Польща ніколи такої засади не дотрималась і жодної автономії навіть не допустила б на західних українських землях. У 1923 році Західна Україна, територія 5-мільйонного населення, є насильно приєднана до Польщі. І українці стають найбільшою меншиною в Європі.